Італія має найбільше випадків захворювання на коронавірус у Європі. Від учора там на карантині чверть населення країни – 16 мільйонів людей. Яке воно? Життя під замком? І чому українці не їдуть з червоної зони додому? Про це далі в сюжеті. Це кордон червоної зони на півночі Італії. Перетнути його можна лише в разі надзвичайних обставин, після перевірки на пункті пропуску. Та охочих подорожувати в такий час небагато. Ранок у Мілані теж починається з тиші. Біля туристичних пам'яток невелелюдно. Зачинені школи, музеї, спортзали. Влада запровадила карантинні заходи, найсуворіші обмеження від часів Другої світової. І італійці врешті почали їх дотримуватися, попри притаманну їм безтурботність. Таке розповіла нам українка Оксана Гречаненко. Вона вже 7 років живе в Мілані. Уже начали задумываться серьезные люди, потому что поначалу люди просто это воспринимали как такие, вирус, шуточки, как обычно итальянцы пьют за барной стойкой кофе. Сейчас уже у них обязательно метр надо стоять от стойки, заказывать и сразу садиться за столик. Перейматися є чим. Італія на 2-му місці у світі за смертністю від коронавірусу. Жертвами COVID-19 стали майже 400 людей. За останню добу ця цифра зросла утричі. Інфікованих в Італії майже стільки ж, як і в Південній Кореї – приблизно 7,5 тисяч. Та смертність у 6 вища. Пов'язується передусім з тим, що в Італії багато літніх людей. А саме вони в групі ризику і хворобу переносять найтяжче. Власне, з демографічного погляду у нас у Республіці Корея переважно молоде населення, тож серед інфікованих більше молоді, а отже і смертність значно нижча. На карантині вся Ломбардія і ще 14 провінцій. Це так звана «Багата північ», локомотив економіки. Тут краща медицина, а втім маски розкупили ще місяць тому. У лікарнях бракує медперсоналу, тож місцеві побоюються, що буде, коли вірус дістанеться півдня. Маю застерегти, жоден регіон Італії не застрахований. На деяких територіях менше інфікованих. Та як стрімко ширитиметься вірус, залежить безпосередньо від наших дій. Щоб вірус у таких самих масштабах не охопив Україну, наші співвітчизники в Італії агітують одне одного не повертатися на батьківщину. Постійно, от ми в групах. Если кто-то там едет, что-то спрашивает за поездку, сразу начинают писать этому человеку: ни в коем случае не езжайте, не везите в Украину эту гадость, потому что в Україні буде ще складніше з нею боротися. Чехія вже закликала Італію заборонити своїм громадянам подорожувати Європою. Утім, попри карантин, аеропорти в карантинній зоні працюють. Анна Філь, подробиці, телеканал «Інтер».